Це п'ятий канал, в ефірі інформаційний вечір, у студії працює Вікторія Сотник. Ну що ж, панове, вітаю усіх нас із підписанням мовного закону. Це історичний момент для України. Ми нарешті маємо державну мову, і про це ми сьогодні будемо говорити із співавтором мовного закону, громадським активістом Святославом Літинським. Вітаю вас, Святослав. Доброго дня, вітаю. Вітаю вас. Як ви сподівались? Дуже-дуже точилося багато усіляких чуток навколо цього закону. Казали, що не встигнуть його підписати за каденції чинного президента Петра Порошенка, але не так сталося, як гадалося. Це дуже тішить. Ваші враження від сьогоднішньої події? Вірили, не вірили? Я песиміст, то я так завжди сумніваюся дуже, але я дуже задоволений, що все ж таки прийняли цей закон. Сьогодні Верховна Рада проголосувала, більше 278, здається, 76 депутатів проголосувало 78. За. Так, тобто одностайно всі, крім опозиційного блоку, голосували за цей законопроект, і Верховна Рада сьогодні його прийняла, і наступні етапи будуть ще процедурні деякі етапи, а далі підпише голова Верховної Ради за регламентом, і потім підпише президент, тобто Порошенко ще встигне свою каденцію підписати. Ну так, Петро Порошенко вже заявив, що він не буде зволікати з підписанням закону. Ми маємо зараз кадри, власне, як відбувалася історична подія, власне, кадри з Верховної Ради. Давайте подивимося всі разом. Колеги, будуть пам'ятати багато років, хто і як голосував цього дня. Я звертаюся до всіх, до своїх друзів, до всіх фракцій. Відставте всі побоювання. Кожен закон про мову, який ми приймали, потім суспільство вітало. Прошу усіх приготуватись до голосування і зайняти робочі місця. Це історичний момент. Голосуємо за справедливість, за гідність, за нашу найбільшу силу. Голосуємо за мову. За Україну, за перемогу українську. За. Рішення прийняте. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. Запам'ятайте цей момент. Мова – це перемога. Давай. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Отже, дійсно, історичний момент, я думаю, це змінить, багато чого змінить в історії України в майбутньому. Ваша думка, ви дотримуєтесь? Безумовно змінить. Ще хочу нагадати, чому дехто мав песимізм щодо прийняття його сьогодні. Коли розглядали в першому читанні цей законопроект, то було декілька законопроєктів. Інші були суттєво декларативніші, а тут були забезпечені якісь механізми виконання. І чи не 4 рази поставили на голосування то той законопроект, то той. Деякі фракції старалися бутувати, деякі щось своє просовувати. Врешті-решт в першому читанні був прийнятий. І тому сьогодні були якісь такі сумніви, чи згуртуються врешті-решт, чи ні. І це дуже приємно, що згуртувалися. Ну, дивні речі відбувалися і збирали підписи проти спікера, я думаю, не в останню чергу через мовний закон, тому що ми самі розуміємо, кому він є невигідним. Так? Ну і ложка дьогтю, як то кажуть, у бочці меду, це вже Опоблок подав проект постанови про скасування мовного закону. Що це означає? Чи вдасться щось змінити? Процедурно то виглядає таким чином, що якщо якийсь законопроект прийнятий як закон, але хтось вважає, що було суттєво порушено процедуру, він одразу звертається з новим законопроектом про скасування попереднього, оскільки він дуже неправильно все це. І депутати невідкладно голосують за це. Відповідно, їм, щоб це скасувати, потрібно більшість Верховної Ради зібрати. Оскільки більшість Верховної Ради підтримала цей законопроект, то, очевидно, за них знову проголосує, може, 20 депутатів з Опоблоку. І, очевидно, ця постанова про скасування буде відхилена Верховною Радою, і Парубій у відведений час, здається, від 3 днів і більше, підпише цей законопроект, і він подасть його далі президенту. Тобто ви впевнені, що це не зворотні вже? Ми маємо мовний закон, можемо святкувати. Чи варто все-таки чекати оцих пару днів? Ну, бачучи, що 278 депутатів проголосували за закон, то вони не знайдуть більше 250 депутатів, які би проголосували знову проти. Ну, тобто, на мою думку, це не зворотно.
згідно регламенту Верховної Ради, Парубій підпише у визначений термін, перед тим проголосувавши про скасування, яке, на мою думку, ну просто не може набрати. Ну от по блоку варто змиритися і вчити мову. До речі, вже якщо ми заговорили про мову, про те, що варто її вчити, тому що ми будемо мати вже закон, який вступить в силу, що він, власне, говорить про держслужбовців, чиновників, депутатів, які не розмовляють державною мовою? Що доведеться їм робити тепер, так, аби лишитись на своїх посадах? Фактично, без цього закону чітко не визначалося, чи має, наприклад, міністр говорити українською мовою, чи мають інші посади говорити українською мовою. Було про держслужбовця, але міністри, виявляється, не є держслужбовцями. Вони як політична посада. І до того ми, як подавали позови щодо Авакова, щодо інших, що ми керувалися лише статтею 10 Конституції і роз'ясненням Конституційного суду, що це означає, що українська мова є державною. А тепер чітко введено перелік. Президент, прем'єр-міністр, члени Кабінету міністрів, і всіх посадовців поділено на декілька категорій. І залежно від тої категорії, вони мають певний рівень володіння українською мовою показати. Який це рівень? Я не пам'ятаю, там ранжовано в законі є, але, зокрема, президент, прем'єр-міністр і інші, вони мають вищий суттєво рівень мати. Якщо ти просто є держчиновником, ти маєш менший рівень мати, але, відповідно, теж використовувати. І що важливо, в цьому законопроєкті забезпечується виконання. Колись в першому читанні це були так звані мовні інспектори, але оскільки тема виявилася дуже дражливою, то мовних інспекторів усунуто, але залишено уповноваженого з захисту державної мови, який фактично буде розглядати скарги або самостійно ініціювати перевірки та накладати штрафи на порушників. Тобто всі мають тепер, хто претендує на вищі посади, вони мають складати іспит, який буде перевіряти, власне, цей інспектор. Так. Не інспектор, це уповноважений. Уповноважений, так. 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 Чи вже розроблений, власне, механізм і ні, завдання цього тесту? Механізм конкретно щодо цього закону не розроблений. Чому? Тому що цей уповноважений захист державної мови – це орган, це не є одна особа. І цей орган буде створений, наскільки я пам'ятаю, це Кабінет міністрів має створити його. І після вже створення цього органу він розробить детальніші інструкції. Але хочу зауважити, що держчиновники вже більше року, здається, в законі прописано щодо державних службовців, вони мають володіти державною мовою. І вони складають іспити у визначених місцях, отримують сертифікати. І це вже працює на нижчих ланках. А тепер це буде працювати і щодо вищих ланок, і сподіваємося, всі рівні, в тому числі президент, буде знати українську мову. Ну, я от, знаєте, зараз просто чую в голові голоси тих 25%, які, напевно, хотіли би сказати, чому ж цей закон не прийняли до виборів. На вашу думку, якщо б він був підписаний президентом України до виборів, чи всі б мали право брати участь у виборах на посаду президента України, на вашу думку? Ну, ваше питання полягає в тому, що там вимога до президента є добре володіти державною мовою і мати відповідний сертифікат. Очевидно, що не всі, і в тому числі переможець, не могли би чесним шляхом отримати такий сертифікат і не мали би цього. Але, наскільки я розумію, були політичні, в тому числі, обставини, чому так довго розглядався цей законопроект. Зокрема, наскільки я бачив, що деякі радники Порошенка казали, що це неможливо зробити за першої каденції. А другої каденції фактично не вийшло, то дуже позитивно, що на цьому перехідному етапі все-таки вдається завершити це питання. Що тепер доведеться робити нашому новообраному президенту, який державною мовою не дуже добре спілкується? Чи йому там в законі прописано, можливо, йому вчителя так, безкоштовного так. нададуть? Так. Так це буде. Розкажіть, нам цікаво. Фактично, держава бере на себе обов'язок людей, які хочуть вивчити українську мову, це безкоштовно забезпечити курсами. І в законі прописано, що будуть забезпечені державні курси безкоштовні для вивчення української мови, і люди зможуть вивчити. І теж, наскільки я зрозумів з останніх правок, які були оголошені сьогодні під стенограму, що
покарання реальне за більшість порушень є відтерміновано на 3 роки. Тобто перші 3 роки ніяких фінансових покарань не буде порушникам. Якщо ви, наприклад, головний лікар... Якщо ви, наприклад, президент, і ви не знаєте, що вам загрожує, іспит ви не склали. 3 роки штрафувати не будуть, з посади знімати не будуть. Ну, з посади виборної ніякий орган окремий не може зняти, напевно. Тільки штрафувати. Так, тільки штрафувати може. Але ну, я бачив якісь позитивні моменти, що був вже репетитор, бо ми знаємо, що ще півроку тому наш новообраний майбутній президент, він взагалі не володіє українською мовою. А тепер вже щось... Ну, в принципі, я хочу сказати, що наш Володимир Зеленський дуже любить відеоролики знімати. Тому я тепер занять з української мови ми будемо бачити в Інстаграм відеоролики. Будемо слідкувати усі, українці будуть слідкувати, як проходять заняття і як успіхи. Отже, окрім того, що дуже багато пересторог було в українців, які не розуміли, чого чекати від цього мовного закону, були так. Люди, які громадські активісти, які постійно роз'яснювали, що це означає? От ми зібрали такий невеличкий перелік моментів, які страшилок, так би мовити, якими лякали українців. От перше, це мовні інспектори ловитимуть вас на вулиці. Вже немає мовних інспекторів, заговорилася. Може, тепер поліція буде ловити і бити за те. Але це було прописано взагалі? Звідки? Ні, безумовно, це не було прописано. Ну, для того, щоб дискредитувати сам закон, то потрібно якось показати його абсурдність, навіть якщо її там немає. І в законі чітко пише, що закон не поширюється на мову особистого спілкування і на мову релігійних обрядів. Якою хочете мовою, спілкуйтеся. Теж в законі чітко пише, якщо ви прийшли до продавця, то першочергово він в Україні має вам попробувати українською мовою надавати роботі. Інформацію. Так, він на роботі, він отримав від держави ліцензію на продаж. В робочий час має і кожен українець розмовляти українською. Так. І він, відповідно, пробує вам щось продати. Ви кажете, я не розумію цієї мови української, я хочу англійською спілкуватися чи кримсько-татарською. І продавець тоді, знаючи, наприклад, кримсько-татарську, каже, так, давайте кримсько-татарську, і продає вам далі кримсько-татарську. Тобто ніяких обмежень навіть в продавця теж немає. Ну, це важливо, тому що цим дуже спекулюють, лякають особливо от мешканців Сходу такими речами. Отже, наступний пункт – вас штрафуватимуть за те, що спілкуєтесь іншою мовою. Ну, це знову ж таки мова особистого спілкування. Якою хочете мовою, такою спілкуйтеся. Це ніякої в тому нема проблем. Тільки в робочий час спілкуватись українською. І то не обов'язково ви мусите спілкуватися. Якщо ви обслуговуєте когось, то до вас хтось прийшов, то ви першочергово в Україні маєте спробувати обслуговувати українською. Або ви чиновник, або ви держслужбовець, або ви депутат, або ви президент, або ви міністр. Так, але якщо до вас людина звертається і каже, а чи не могли б ви мене обслужити іншою мовою? І ви знаєте цю мову і не проти, то так, ви обслуговуєте іншою мовою. Завтра треба складати іспит з української мови, бо мене візьмуть на роботу. Безумовно, якщо ви йдете на роботу в державний орган, державним службовцем, це вже давно більше року прописано в законодавстві про державну службу, що ви зобов'язані володіти державною мовою. Це безумовно. Якщо ви йдете президентом, якщо ви йдете народним депутатом, якщо ви йдете головним лікарем в лікарні державній, то ви безумовно мусите знати українську мову. Тобто це буде іспит для всіх бажаючих? Там є поділено на рівні, і для деяких рівнів достатньо показати диплом про освіту, що ви і в дипломі про освіту є українська мова, і цього достатньо. Так. Тобто це вже ніби держава дала вам сертифікат. Відповідно спілкуватись українською. Так. Діти не зможуть вивчати іншу мову у школі. Ну, з цього законопроекту перша версія до першого читання мала певні зміни до закону про освіту, щоб змінити, як буде в законі про освіту. Але був закон про освіту прийнятий, який говорив, що в початковій школі можна навчатися будь-якою мовою, і так зараз є. А далі вже, починаючи з 5 класу, до 9 зменшується кількість предметів, які викладаються не українською мовою. І, здається, останні 3 класи, здається, не більше чи не 20% може бути предметів, які викладаються не українською мовою. Тобто таке поступове адаптування людей, які в сім'ї говорять не українською мовою,
в перші 4 класи теж можуть багато вчитись не українською мовою, далі все більше і більше українською, щоб ця людина врешті-решт могла здати зовнішнє незалежне оцінювання і поступити в Україні в університет. Бо ми знаємо, є приклади з Закарпатської області, що люди, закінчивши школу, а якщо школа вивчали предмети не українською мовою, вони просто не можуть здати ЗНО. Так, це вони... велика проблема так, останні роки, особливо вони, коли ЗНО з'явилося. Вони не можуть адаптуватися в державі. Я думаю, що позитив є в цьому законі. Ну, візьмуться за вивчення мови, це ж не складно вивчити, тим більше це... Ви живете на Україні, ви мусите спілкуватись українською мовою, знати цю мову. Так, безумовно, ви живете в Україні. Безумовно, але навіть я то розглядаю, навіть не то, що мусите. Ви не мусите живете в Україні, якою хочете мовою говорити. Але якщо ви в Україні володієте українською мовою і хочете отримати послугу або купити товар, і вам нав'язують знання іншої мови для цього, ну, так. Або хочете отримати держпослугу, хочете зрозуміти, що ж міністр внутрішніх справ планує далі робити. І ви цього не можете зробити, знаючи українську мову, це проблема. Ну, я думаю, людям, які чекали на цей мовний закон, не варто навіть пояснювати, для чому він був потрібний. Ну, він вже є, і я сподіваюся, скоро запрацює, і не варто боятись. У Львові, тим більше, всі українською мовою спілкуються. Що хочу вас запитати. Ви від самого початку, ви, можна сказати, ініціатором були цього закону. Ви з 2012 року працюєте над ним, так? Розкажіть, наскільки він змінився від першочергового варіанту, тому що ми знаємо, там декілька сотень правок було, дуже важко це все відбувалося. Всі, більше 2000, перепрошую. І як змінився цей законопроект від початку і до того, як він став законом? Фактично, по Україні багато груп починало працювати над якимись базовими пунктами, які би мали бути в нормальному законопроєкті, ще починаючи з того часу, як був прийнятий протиукраїнський закон про засади державної мовної політики Ківалова-Колісніченка. Так. Один з них в розшуку, а другий ще ні. І... А закон був і діяв? Так, закон був і діяв, і він був скерований фактично на демонтаж української мови, а слідом за тим державності. І з того часу багато груп по Україні утворювали. Зокрема, в одній з таких груп ми виписували якісь пункти, які важливими, і щоб потім створювати цей закон. На жаль, він саботувався в Верховній Раді деякими депутатами, оскільки вони, деякі депутати на публіку говорили, так, нам потрібно, а ми підходимо, кажемо, дивіться, ми вже от пункти напрацювали, давайте почнемо. Каже, ні, основне завдання, ніякого мовного закону. Ну так, ми чули напередодні, власне, вчора ще велися розмови, зокрема, спікер Верховної Ради розказував, що велися перемовини з депутатами, їм пояснювали, наскільки це важливо. Тобто цей процес постійно тривав, так, коли депутатів так. переконували про важливість. Так. Ну, мене це, наприклад, як громадянку України дивує. Так. Ну, дивує, крім речі. Того, це є законна конституційна вимога. Конституція каже, що стаття 10 українська мова є державною, а далі стаття, здається, 96 говорить, що лише законом може визначатися функціонування мов в Україні. Відповідно, потрібен закон, який би визначав функціонування мов. І цей закон, після того, як Конституційний суд скасував, як неконституційний цей українофобський закон про засади державної мовної політики, був правовий вакуум. Так, не було взагалі закону. Не було взагалі закону, а наш законопроект вже був опрацьований, зареєстрований в Верховній Раді. І, ну і врешті-решт він розглянувся. Порівняно з першим читанням, він став трошки м'якшим. Там забрали кримінальну відповідальність за образу державної мови, там сформульовано було трошки інакше. Тепер як? Тепер немає кримінальної відповідальності за це. А є відповідальність? Є відповідальність. Яка? Ну, адміністративна, тобто штраф якийсь там. Теж деякі формулювання були пом'якшені, деякі відсотки забрані. Ще, на жаль, я теж не знаю, як з пресою врешті-решт було, тому що законопроект пропонував, щоб в кожній розкладці було принаймні 50% найменувань українською мовою, журналів, газет, і так само вимагав друк. Якщо ви друкуєте в Україні якийсь наклад іноземною мовою, що ви обов'язково мусите і українською друкувати цей наклад, може в меншому обсязі, але все-таки, щоб був, щоб людина, яка цікавиться цією темою, могла ознайомитися з тим. Але зважаючи на те, що було для того, щоб, на мою думку, з метою саботування закону було подано 2000 правок, які розглядалися від першого читання до другого, були в
противників закону, напевно, два сподівання. Перше, що Верховна Рада не буде дотримуватися процедури і не буде всі розглядати, а це підстава. А друге, що знівелюють цей закон. Але це було зроблено підставно і все гарно і прийнято. Дякую вам. Це був Святослав Літинський, громадський активіст, співавтор закону про мову. Маємо вже ми сьогодні закон про мову. Вітаю нас всіх. Гарний день, в чистий четвер. Ну що ж, бажаю нам всім дочекатися, коли він вступить у дію. Зараз ми в очікуванні, але вже, як ми поспілкувалися із нашим гостем, думаємо, що все буде гаразд. Можна вже святкувати сьогодні перемогу. Дякую вам за увагу. Зустрінемось буквально за декілька хвилин. Це була Вікторія Сотник. Інформаційний вечір.